Hola, que tal, друзі? Привіт! Ми продовжуємо вивчення іспанської мови за допомогою пісень. І сьогодні пропоную вивчити такі фрази, як «який твій номер телефону» або «який її номер телефону» або «його номер телефону». Відповідь «мій номер телефону» такий-то. І цифри від 0 до 10. Отже, запитати «який твій номер телефону» ми можемо за допомогою фрази «Qual es tu numero de telefono?» «De qual» – це «який» – запитальне слово. «Es» – це дієслово «бути» у відповідній особі, який є. «Tu» – це, значить, особовий займенник, значить, це «твій». «Qual es tu numero?» – номер «de telefono?» – чого телефону? «Qual es tu numero de telefono?» Якщо ми хочемо спитати, який ваш номер, сеньор, або її номер, або його номер, нам потрібно замінити «ту» у нашому запитанні на «су». «Су» – це ваш або її, його. «Qual es su numero de telefono?» Щоб відповісти, ми можемо сказати «mi numero es el», «mi номер», «mi» – це мій, «numero» – номер, «es» – є, «el» – це визначений артикль, який показує, що ми будемо говорити про конкретний номер. «Mi numero es el» – називаємо цифри. Цифри від 0 до 10. «Cero» – це 0. «Uno» – 1. «Dos» – 2. «Tres» – 3. «Cuatro» – 4. «Cinco» – 5. «Seis» – 6. «Siete» – 7. «Ocho» – 8. «Nueve» – 9. «Diez» – 10. А тепер давайте закріпимо пройдений матеріал за допомогою невеличкої пісеньки. ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? Mi número es el 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¿Cuál es su número de teléfono? ¿Cuál es su número de teléfono? Su número es el 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? Mi número es el 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¿Cuál es su número de teléfono? ¿Cuál es su número de teléfono? Su número es el 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Gracias. Дякую.